Таня, друзі, сьогодні покажу вам лайфхак, як набрати з одного шланга зразу два відра і не стояти, не міняти. І це вийшло зовсім випадково. Я просто їх разом поставив, прийшов поміняти, а вони вже набрано два відра. А зараз спробуємо ще щось. Зараз спробуємо поставити ще одне. Певно треба просто трошки менше. І тоді набереться ще третє відро.